В будівництві лише два способи заробити гроші. Перший – це найширший. Він зустрічається найчастіше, як серед будівельників, так і серед замовників. Наприклад, будівельники при цьому беруть найдешевший матеріал, дають найнижчу ціну, економлять на чому тільки можна, зменшують трудовитрати. В результаті замовник за ці гроші отримує кінцевий продукт, котрий, по суті, треба викинути на смітник. Так, даремно витрачені гроші, довго все це не буде слугувати, буде створювати проблеми при експлуатації. А замовники, наприклад, не розраховуються за виконану роботу, хоча вони наймали цих людей, котрі не дають якість. У них був договір. Тому це перший спосіб – це шахрайство з обох сторін. На жаль, він зустрічається найчастіше. І професіональний другий спосіб – ставати професіоналом. Що знати, значить бути професіоналом? Професіонал – це не той, хто знає, як правильно використати, як максимально вижати з матеріалу його властивості, щоб замовник за свої гроші отримав найбільший строк експлуатації з найменшою головною болю. Тобто не тільки знати, а й мати в собі сили – це зробити. Так, тому що постійно людина слабка істота, вона постійно хоче собі полегшити життя, і тому вона намагається скотитися донизу. Тому тут і виходить, що професіоналом може стати лише особистість. Тобто людина, котра має характер, знає, що вона робить, і тримає цю марку. І також замовники. Вони знають, що якщо вони найняли будівельника, котрий десь споткнувся, це не привід дати під зад або наказати грошима. Ні, дати можливість виправити цю помилку. Тобто від замовника також вимагається професійне відношення до всього цього. Так, можна сказати про проміжні варіанти, про вірогідність ситуації і так далі. Але по суті ми маємо лише два цих варіанта. Або заробляйте шахрайством, або ставайте професіоналами.